Обікрали котів. Волонтери притулку «Друг» будують унікальний котячий будинок. В четвер зранку вони, як завжди, прийшли піклуватися про його мешканців і побачили – трапилася біда. Побачили, що все, що будувалося в течение двох років, все, що люди туди жертвували, в цей кошкін дом, все було украдено. Що конкретно? Наприклад, всі обогрівателі. Так, близько 60 вусатих мешканців притулку напередодні холодів залишилися без обігріву. У будинку реабілітацію проходять коти з тяжкими травмами та вірусними хворобами. Зима може стати для них непереборним випробуванням. Знаходяться в стані дуже плохом, деякі істощені, деякі просто уже доходять, тобто у нас є інфузомати, все це було украдено. Забрали й будівельні інструменти. Тепер навряд чи вдасться завершити будівництво до холодів, як планували. Котячий будиночок обкрадають вже не вперше. Цього разу посеред ночі зловмисники залізли у вікно. Зранку волонтери викликали поліцію. На місце події працювала слідчо-оперативна група. За фактом крадіжки було відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 6 років. На щастя, зловмисники не скривдили мешканців притулку. Один з них прибув на прес-конференцію. Це кіт Льоля. У таких, як він, безпородних, шансів знайти дім небагато, жаліється волонтерка Анастасія. Каже, людям час навчитися обирати серцем, а не очима. Такий окрас звичайно називають муркін окрас, полосатий окрас, стандартний окрас. Їх називають, цих котів, сірими. Льоля здоровий, щеплений та шукає домівку. А ось більшість його сусідів ще потребують лікування. Для ізоляції хворих на вірус котів необхідні близько 75 особливих боксів. Виготовлення одного вольєра коштує близько 500 гривень. Аби відновити будівельні роботи, не обійтися й без інструментів. Нужні всі можливі інструменти, стройматеріали, як дрелі, перфоратори, шуруповерти, отакі всякі електричні приспособлення, які допомагають в будівництві. Також не вистачає корму та ліків, а головне – робочих рук. Якщо бажаєте допомогти братам нашим меншим, звертайтеся за телефоном на екрані. Влада Івашура, Олександр Оленіченко. Про Дніпро сьогодні.